Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреосвященні владики, дорогий наш співбрате у єпископстві, так тебе можу сьогодні назвати, дорогий владико Петре, всесвітліші, високопреподобні, всечесні отці, преподобні сестри і брати в монашестві, достойні представники органів державної влади Франківщини, Коломийщини, різних рівнів, дорога славна громада цього улюбленого Богом міста Коломия, вірні нашої Коломийської єпархії, дорогі брати і сестри, які зараз з нами в різних куточках України і світу, моляться разом при помощі цієї живої трансляції. Дорогі діти, дорога молоде, слава Ісусу Христу! Боже Слово, яке ми чули в читанні сьогоднішньої Євангелія, яке Господь Бог посилає нам на цей торжественний, історичний для нас день, малює нам ікону милосердного обличчя Бога Отця. Отця, який милосердиться і прощає людину. Тим словом прощення, словом милосердя Бога Отця до людини є Його єдинородний Син Ісус Христос. Вічне Боже Слово, яке стало людиною і за наші з вами гріхи і провини на Христі заплатило найвищу ціну своєї власної крові. Тим даром Божої любові і прощення, яка торкає кожного нас, з нас особисто, є Дух Божої любові, є Дух Святий. Той дар, який не можна окреслити жодними матеріальними мірками, який не вмішається у жодні грошові одиниці чи навіть в людську уяву. Сьогодні Церква звістує усім нам Бога, який є любов'ю. Бога, який спішить простити, навіть і зі шкодою, буцімто для самого себе. Відкривай нам Божу любов, яка готова аж до самопожертви, самопосвяти задля спасіння і життя людини. Щоб нам пояснити, приблизно дати відчути велич, безмежність Божої любові, сьогодні Євангеліє нам подає притчу про Царство Небесне. Христос є подібне до господаря, який прийшов для того, щоб звести рахунки із своїм слугою. Цікаво, що та притча описує дві протилежних ситуації, кардинально відмінних між собою. Каже, привели одного, який тому панові завинив 100 000 талантів. Це фантастична сума, якої ніхто, навіть римський імператор, ніколи в очі разом не бачив. Кажуть, що весь дохід, який мала Римська імперія від Юдеї за цілий рік, була в десятки менша від тої цифри, яку сьогодні нам говорить Євангеліє. Який той мусив бути буржник, щоб їх так багато грошей протринькати? А який милосердний був той господар, якому не було шкода того величезного, неуявного людині багатства задля порятунку не тільки того боржника, але його жінки, дітей, сім'ї, усього його майна. Бо пан знав, що навіть коли він би продав усіх їх у рабство, навіть би терпів, чекав до кінця життя того боржника такої великої суми, він просто не здатний би був йому повернути.
Ось маєте образ спасіння людини. Бог спасає нас від наших власних перед ним боргових зобов'язань. Бог прощає більше, ніж ми можемо йому назад повернути. Бо його любов є більша за нашу здатність перед ним нагрішити і завинити. Але тут же ж ми чуємо про іншу ситуацію. Той, який щойно отримав прощення і звільнення від свого власного боргу, бачить у свою чергу свого боржника, який завинив йому 100 динарів. А ми знаємо, що плата робітнича за один день в той час була 1 динарій. Тобто за 100 днів той чоловік би запрацював і віддав йому той борг. Але він кидається на нього і каже, вже мені віддав. Той каже, потерпи мені і віддам все. А той не хоче. І кидає його в темницю. Цікаво, як той в темниці мав би заробити тих 100 динарів. Але безумство. Безумство того, хто не зрозумів власного гріха і власного отриманого від Бога прощення, засуджує на кару і муку свого боржника. А в кінці він втрачає все. Бо пан, коли довідався, як він поступив із своїм боржником, добре йому пригадав все, що він йому завинив. І закінчується Слово Боже сьогодні словом про прощення. Якщо ви не простите, і вам, ваш Отець Небесний, не простить гріхів ваших. Святий Іван Золотоустий в своєму славному коментарі на це Євангеліє каже, що з цієї притчі кожен з нас має взяти для себе два повчання, два уроки. Перше повчання. Якщо ти визнаєш свій гріх, Господь Бог тобі його простить. Який він би був великий у твоїх очах. А друге, якщо ти хочеш, щоб Бог тобі простив у свою чергу, прощай своїм ближнім. Бо ти не можеш сказати, що хтось з людей завинив перед тобою так, як ти завинив перед Богом. Більше того, каже Іван Золотоустий, хто прощає, тому прощаються. Як ти вмієш сам свій гріх визнати, навіть твій ворог буде безсилий перед тобою. Бо тоді ти будеш здатний ніщо інше, як ділитися багатством тобою, отриманим від Бога, з кожною людиною. Твоя любов, твоє прощення ближнього не буде залежати від зовнішніх обставин, наскільки той твій ближній перед тобою завинив, але від внутрішнього відчуття, що першим прощеним перед Богом є ти сам. Божа любов є безмежною, але обмеженою часами є можливість людини цю Божу любов прийняти, в ній зростати, нею ділитися. Тому каже нам Євангеліє блаженств. Блаженні милостиві, бо вони помиловані будуть. Слухаючи сьогодні слово про Божу любов і милосердя, вдивляючись сьогодні в обличчя нашого люблячого Бога Отця, сьогодні ми з вами отримали ще один незбагненний дар для нашої церкви і для нашого народу. Тут, на ваших очах, народився новий наслідник апостолів наших часів. Новий єпископ нашої церкви, якого посилає нам Господь, можливо, в найтяжчий історичний період для нашої церкви і для нашого народу. Час, коли ми питаємося, Боже, чи ти ще нас любиш? Де ти є?
Покажися живим. Дай відчути нам силу непереможної Твоєї любові до нас, силу, яка дасть нам вижити серед нелюдських, жахливих обставин. І ось той знак сьогодні Господь Бог нам подає. Кожен віруючий християнин, а зокрема наслідник апостолів, має обов'язок проповідувати Боже Слово, тобто навчати, має обов'язок освячувати Божий люд, тобто наповняти його Святим Духом. І має обов'язок керувати. Керувати людським серцем, людською душою, спільнотою церкви, вказуючи, скеровуючи її до джерела життя і спасіння, до Бога. Але сьогоднішнє Євангеліє якось по-особливо відкриває нам зміст і місію цього потрійного виду служіння. Бідний той єпископ, який не вміє прощати. Не вміє прощати своїм ближнім. Бідний той єпископ, який сам не є свідомий свого власного гріха. Але блаженний той наслідник апостолів, який кожного дня, стоячи перед Євхаристійним Христом, каже до нього словами пророка Давида: «Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди переді мною. Проти тебе єдиного я зрішив, і перед тобою зло вчинив. Тому й правдивий ти, коли будеш судити». Щасливий той єпископ, який відчуває на собі повноту Божої любові. Той скарб, який більший за 100 чи 10 тисяч талантів. Щасливий той єпископ, який відчуває себе найперше великим грішником, який отримав безмежне прощення. Господь покликає до священства, до служіння перед Божим престолом у повноті Христового священства недосконалих, безгрішних, але покликає грішних людей, яким той гріх прощає. І та свідомість отриманого прощення і любові має бути тим завдатком, тим скарбом, який треба постійно роздавати, яким треба ділитися. Сьогодні Божий народ, народ України так потребує батька, який би його любив. Особливо тоді, коли найбільше терпить. Сьогодні Божий народ України не потребує суддів, які би картали, засуджували, викривали його немочі. Таких ми маємо багато. Сьогодні Божий народ України не потребує бухгалтерів, які би рахували довги і провини, а потребує когось, хто готовий це все простити, забути, не пам'ятати і відпустити. Сьогодні Божий народ України не потребує фараона, який бичує своїх людей, як своїх рабів, а потребує батька, який рятує з неволі. Бо тих, хто готовий бичувати в неволі наш народ, так багато є сьогодні довкола нас. А так мало є тих, які готові той народ любити. Любити його в болях і труднощах. Серед болі, крові і поту. Любити його навіть тоді, коли він нічого не може тобі дати взамін за те, що ти йому готовий посвятити. Дорогі співбрати у єпископстві, дорогий владико Петре, сьогодні ми посилаємо тебе до служіння як єпископа-помічника владики
Василя, як того, хто буде проповідувати, об'являти Боже милосердя тому народові. Тому найперше просимо тебе, будь свідомий твоєї власної немочі. Будь швидким до любові і прощення, а дуже повільним для осуду чи посудження. Люби свого правлячого архієрея Василя. Бо твоя любов його поставить на ноги ще більше, ніж ми бачимо його сьогодні стоячого. Це є чудо Боже, що сьогодні владика Василій сам висвятив свого помічника. Владико Василій, ми вас вимолили у Бога, витягнули з того світу. І сьогодні ви стоїте між нами, як свідок Воскресіння. Ваша взаємна любов, взаємне прощення має бути іконою, яка буде будувати, уздоровляти, рятувати ту єпархію. Нехай так станеться тут, між вами. Другий владико Петре, ви сьогодні вливаєтеся в гроно синоду єпископів нашої церкви. Бо бути єпископом означає бути членом родини, членом колегії наслідників апостолів. Ви сьогодні стаєте членом найперше родини, колегії наслідників апостолів Івано-Франківської митрополії. Тут сьогодні присутній ваш митрополит, який знає ту єпархію, який гуртує довкола себе команду мужніх єпископів Франківщини, Буковини, творіть разом одну єдину команду. Підтримуйте один одного. Тоді наша церква тут буде справді непереможною. Буде сяяти, як світильник істини. Та церква-мучениця, яка сьогодні є надією на перемогу для українського народу. Вітаємо теж вас серед усього нашого єпископату. Тут і наші владики сьогодні Сполучених Штатів Америки, владика із Закарпаття, наші брати латинського обряду. Вітаємо вас у колегії наслідників апостолів Вселенської католицької церкви. І перед очі Святішого Отця ви станете буквально за два тижні у Римі. Я знаю отця владику Петра дуже довго, знаєте. Я ж пам'ятаю таким худеньким діяконом, знаєте, який в підпільній церкві мав таку, знаєте, таку особливу назву, такого Соловейка. У 19 років він став діяконом. Не забудьте, владико, що ви є завжди діяконом, служителем Божої любові для свого народу. Сьогоднішнє свято є особливим днем молитви за наше військо, за наших дівчат і хлопців на фронті, за весь наш народ, який сьогодні питає себе, Боже, як нам не змучуватися, щоб вистояти у тій бурні, яка виглядає сьогодні війною на виснаження. І сьогодні ми чуємо відповідь на це питання. Як вистояти і перемогти у тому нерівному двобої Давида з Голіатом, який нападає на нас, забирає нам право на життя. Один із відомих письменників ХХ століття сказав так, тільки справжня любов не змучується. Лише той, хто вміє по-справжньому любити, не змучиться це робити ніколи. Цей славний Екзюпері. Чому? Бо коли ти любиш по-справжньому, ця любов помножується. Коли ти нею ділишся, вона не зменшується, а навпаки зростає. Живімо в Божій любові. Ділімося нею з тим, хто її потребує.
І тоді ми ніколи не змучимося. Не змучимося в тій нерівній бурні. Ніколи не вичерпаємо сил нашої стійкості, як церква, як народ. Владико Петре, коли ви будете чути себе вичерпаним, а такий момент настане, бо все може закінчитися дуже швидко, знають наші засоби, ресурси. Часом ми сьогодні працюємо, як кажуть психологи, на межі вигорання людини. Коли настане той найтяжчий момент темряви, випробовування, коли ви спитаєте, що мені робити, як мені далі діяти, щоб звершити мою місію єпископського служіння, пам'ятайте ці Божі слова. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Амінь. Слава Ісусу Христу!